хотів хоча б, щоб ми ще теж толком не знаємо, що дані мають. Ми відкрили банку в батальйоні добровільну, і хлопці за пару днів назбирали певну суму, на яку ми закупили подаруночки для дітей наших загиблих героїв з метою святкування і привітання з Днем Святого Миколая. Зараз ми безпосередньо рухаємося до Волошина Руслана для того, щоб поздоровити його діточок. На четверте, пані? Просто четверте. Четверте? Четверте. Доброго дня. Доброго дня. Подарунки від побратимів загиблого Руслана Волошина отримали його діти Катя і Максим. Дівчинці – рік і 8 місяців, хлопчику – 3,5 роки. Ми в захваті. Ми дуже раді, що про нас пам'ятають, як про сім'ю загиблого героя. І дітки, вони дуже чекали військових. Особливо Максимчик, він теж каже, що він військовий, що він буде захищати нас, тому він військових дуже любить і поважає. І дуже чекав на подаруночки, які передасть Миколай через них. Чоловік загинув 28 грудня на Харківському напрямку, йому було 30 років. Він доброволець, він приїхав за кордону спеціально, щоб йти захищати Україну. Зараз бійці 105-ї бригади тероборони Збройних сил України йдуть до родини загиблого на війні побратима Дмитра Мельника. Подарунки від Святого Миколая вручають його 14-річним донькам Дарині та Олександрі. Дуже чекали, був сюрприз для нас, так. Дякуємо вам. Дуже приємно, це був дуже неочікуваний сюрприз. Дружина загиблого бійця Галина Мельник розповіла, її чоловік загинув 15 лютого цього року на Харківщині під час артобстрілу. Приємно, що не забуваєте, підтримуєте, завжди пропонують щось, ну, що не залишають наодинці своїм горем. Це дуже приємно. І приємно, що прийшли, привітали дівчат з Миколаєм. Ну, важко говорити. Тому що це перший Миколай, який ми наодинці. Таку акцію у День Святого Миколая організовують вдруге, розповів пресофіцер 105-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України Юрій Кульпа. Власним коштом були закуплені подарунки для діток різного віку, різної статі, а це близько 50 дітей загиблих героїв нашої бригади. От. Було розподілено військовослужбовців по різних підрозділах, по батальйонах, визначено адреси, де проживають. Таким чином знаємо, де живуть родини, знаємо, скільки є діток і знаємо, хто. Розвезли, вручили, подарували подаруночки для того, щоб діткам сказати, що Миколай є. І їхній татко разом з Миколаєм опікується ними вже з неба. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини. Тернопіль.